Оце, шановні ямпільчани, ось робота 83-річної, так? 85-річної бабусі, її прізвище як? Колодзі Ольга Васильівна. Колодзі Ольга Васильівна. Вона в цьому році 65 пар. Вив'язала 65 пар і ось десяток чергових тих пар, скидайте, вив'язаних нею носків теплих, чудових носків. Ми відправляємо зараз в Донецький аеропорт кіборгам. Ось дивіться, ось покажіть їх, покажіть. Бабуся, як ми вам вдячні, як солдати вдячні цій бабусі. 65 пар, друзі. Дякую, Іван Васильович, дякую вашій мамі.